Гори м'язів, ідеальні пропорції та мінімум жиру на тілі. Протягом двох днів, 3 та 4 листопада, у будинку культури КПІ відбувався чемпіонат України з бодібілдингу. Крім звання найкращого, спортсмени змагалися за можливість потрапити у збірну України, яка представить нашу батьківщину на чемпіонаті світу в Іспанії. На сьогоднішній день у нас порядка 400 учасників. І я скажу, що я доволен тим, що серед цих учасників порядка, мабуть, 40 і більше, а то й 50 призерів і чемпіонів Європи і світу. На сьогоднішній день наша команда українська національна – це найбільш титулована команда в світі. І 198 країн – це найбільш титулована в світі команда. Незважаючи на високі здобутки наших спортсменів, бодібілдинг далеко не найлегший вид спорту. Що таке бодібілдинг? Це будувати тіло. Треба зробити його таким, щоб, це як скульптор, розподілити, щоб мишне масло, все, все, там біцепс відповідав трицепс, там квадрицепс, біцепсу бідра і так далі, і так далі. Усі спортсмени оцінювались колегією суддів міжнародного класу за кількома критеріями. Прежде всего оценивается пропорционально развитое тело, пропорционально развитые мышцы по отношению друг к другу, затем жировая прослойка, то есть насколько тело, как говорят в народе, просушено, да, так чтобы доступно было. Вот, то есть все это подача оценивается, то есть спортсмена, спортсменки, как спортсмен, спортсменка может подать, сделать вот презентацию себя самого. То есть это, ну, отчасти как спорт, и часть шоу присутствует в этом. Перед каждым выходом на сцену спортсмены за кулисами выполняют специальные вправы. Так, чтобы мышцы, получается, пампятся, наливаются кровью и выглядят намного крупнее. Вот так, чтобы по чуть-чуть не остывать, получается, ближе к абсолютной категории уже, когда будут сравнивать нас, чтобы были и крупнее. И скажи, пожалуйста, на вас, ось цей темный грим, для чего он... Для того, чтобы, когда ты выходишь на сцену просто не намазанный, то свет будет такой яркий, заглаживать все, и рельефа не будет видно. А для этого бреем тело, получается, уже мажемся гримом, и тогда вот рельеф будет видно лучше всего. Если не брить тело, там, где даже белые волоски, они потом скатываются, и будет, ну, некрасиво очень. Потом приходится, да, брить все тело. А легко грим смывается? Честно сказать, фері просто і мочалкою смивається дуже добре. Переможцем у категорії бодіфітнес до 176 см стала Вікторія Кознець. Саме вона нещодавно на чемпіонаті світу принесла Україні золоту медаль. Я ще зовсім не осознаю, що з вами відбувається, такий крутий переворот, тобто призові, призові. Я щаслива, але я ще не до кінця все це осознаю. За словами спортсменки, підготовка до чемпіонатів стартувала за 3 місяці до змагань. Проте такий графік вже звичний. Ви знаєте, це все закаляється з годами, тому, ну, у мене вже стаж 6 років, і з кожним роком як-то легче, легче, легче. Я розумію, що це мій 100%, це мій путь, тому я його тримаю, і він мені вже легок. Вікторія зізнається, що бодібілдинг – не дешевий вид спорту. Окрім постійних дієт та спортивного харчування, додається і екіпірування. До слова, ціна на купальник для виходу на сцену сягає $1000. Так і є. Ну, його можна кілька разів використовувати, тому один раз потратився і можна в ньому бути.